Б'є рекорди. 310 нових випадків коронавірусу зафіксували медики впродовж минулої доби на Кіровоградщині. Занедужили, зокрема, 30 дітей. Це найвищий добовий приріст хворих в області з початку пандемії. Як стверджують епідеміологи, близько 80% усіх заражень спричинив штам Дельта. Водночас омікрон в інфікованих не виявляли. Найбільше недужих зареєстрували в віці від 30 до 50 років. Хвороба в них протікає здебільшого в легкій формі, а симптоматика нагадує звичайну застуду. Натомість кількість госпіталізованих пацієнтів порівняно з попередніми хвилями ковіду поступово йде на спад, констатували лікарі. Люди, які виявили коронавірусну хворобу, лікуються амбулаторно. У них зустрічається найчастіше нежить, головний біль, втома, також чхання, біль у горлі. Це говорить про те, що переходить захворюваність у легкій формі, і люди мають змогу амбулаторно лікуватися під наглядом сімейного лікаря чи лікаря-інфекціоніста.